Російські військові вже не вірять в свою техніку та зброю, і щоб вижити в Україні, звертаються до шаманів та ворожок. Про це свідчать чергові розмови загарбників, перехоплені СБУ. Так, один із окупантів під Харковом телефонує своїй матері в Російську Федерацію і просить її про допомогу від знайомої ворожки. Благає провести спеціальний обряд, щоб його не зачепили українські снаряди. У відповідь матір обіцяє допомогти і нагадує, щоб для захисту загарбник не забував класти георгіївську стрічку в кишеню. Та він каже, що не просто поклав, а повністю обмотався стрічками. Але без обряду – нікуди. Ми звертаємося до російських загарбників та їхніх родичів. Не треба робити обрядів на виживання. Краще забирайтеся із нашої землі і збережіть своє життя. Бо як залишитися на території України, вас чекає лише один обряд – поховальний. Слава Україні! Алло. Алло, мам, привіт. Привіт. Как можеш виділити минут 10 поговорити? Як діла? Да, діла то нормально, мам. Ну, як сказати нормально? Короче, ти у Дмитрівна, да? Да. Попроси ее, чтобы она, короче, не знаю, что-нибудь сделала. Она с минами закидывала. Сегодня меня чуть не убило вообще два раза. Сейчас попрошу. Да, в окопах сидим, к нам прям в окопы уже залетают, это жесть. Они, короче, с каждым днем все точнее и точнее бьют. Я боюсь, сегодня ночью или завтра они вообще тут в окопы уже залетать будут. У нас поставили, короче, около посадках. Просто угу. стоять, короче, и терпеть. Ждать, пока их... пока они отступят, а они не собираются вообще отступать. И наши тоже никакой атаки, ну, ни ответки, ничего не дают вообще. Они нас